Привід вбрати дітей в однострій та змусити чудернацьке крокувати. В окупованому Севастополі знову свято військової некрофілії. Підлітків з парамілітарної організації «Юнармія», рекрутованих з місцевих шкіл, змушують самотужки готувати меморіали, пам'ятники та могили до шабашу 9 травня. Власноруч ганчірками вони вимивають обеліски, загиджені упродовж усього року. Супроводжують ритуал лозунгами про мир і перемогу. Рівень пропаганди і зомбування дітей шокує. Юнармейцы своей инициативой сохраняют память о тех, кто пожертвовал собой ради нас и ради нашего будущего. На самом деле это благодарность моим родителям, что они правильно и в нужное время воспитали во мне это чувство долга перед теми, кто мне подарил на самом деле мирное небо над головой. И поэтому для меня всегда гордость надевать форму юнармейскую, выходить на мероприятия. Малеча також роздає пропагандистські листівки. Акція з відмивання радянських пам'ятників під пильним контролем представників загарбаного Нахімівського училища та окупаційного президентського кадетського училища. И город-герой Севастополь является сейчас столицей юноармейского движения. Безусловно, вся молодежь должна об этом знать. Інших школярів везуть до військової техніки у так званий парк «Патріот». Окупаційна влада погано приховує спроби виростити з Путін-Югенде нову порцію гарматного м'яса для чергової війни. Это гордость за наше Отечество. И что служить в армии – это совсем не страшно, а это интересно. И дети могут научиться чему-то новому, чему-то интересному. У програмі строєва та вогнева підготовка. Замечательно. Мы просто, честно, это такой драйв, это так здорово, это так патриотично, это так сплачивает. Такі не дитячі ігри, насправді воєнний злочин. Розповсюдження парамілітарних угрупувань Юнармії на окупованих українських територіях порушують норми Конвенції про права дитини. Це ніщо інше, як одна з багатьох форм примусу і залучення жителів загарбаних територій до війни. По-простому – геноцид.